Вікторія Кульша чоловік, перед яким навіть я переклоняюся, тому що вона не здається, не глядячи на те, що у її вже вельми тяжкий стан здоров'я, і вона тримала голодовки місяцями. Чоловік відмовлявся від їжі, його кидали у ШИЗО. У ШИЗО вона протягувала голодовку. Як ви розуміли, ШИЗО – це нон-стоп, ти знаходишся просто в умовах, які можна порівняти з підвалами НКВД. І ось у таких умовах вона тримала голодовку. Этот чоловік казав, я пойду до кінця, я не здамся. І це катування, її супротистояння цьому терору протягується 4 роки. У чоловіка вже відмовили нирки. У чоловіка які інші захворювання. Вона протягує у такому стані, вона протягує триматися. Я прошу, щоб Вікторію Кульшу, тема Вікторії Кульши не зникала со сторонок незалежних СМІ, не зникала з повестки дня дипломатів і депутатів і в розв'язку. Я вельми об этом прошу, бо чоловік реально, вона може стати першою. Я ведаю, що були вже смерті у Бушинських колоній. Вікторія Кульша реально може стати першою жінкою, яка помре по умовах цього Лукашенківського ГУЛАГу.